знаходимося в Лондоні. Це спеціальний кореспондентський суперрепортаж. Ми тільки що подивилися просто бомбезне шоу від Коей, як завжди. Я думаю, я не на багатьох, але я, my assumption has been made. Як взагалі у вас проходить тур? Скільки ви вже зіграли за ці півтори роки шоу? Півтори роки я не багато. Ну хоча б за це, можна сказати, крило. Останнє, після початку війни. У вересні у нас був великий тур по Нідерландам, Бельгії. Потім два дні паузи і скандинавський тур. Зараз ми на тиждень повернулися в Україну, зняли новий кліп. І тепер у нас британський. Але після британського туру ми ще на один день заїдемо і зіграємо перші.